А в Пасадені в Сполучених Штатах триває з'їзд любителів котів. Тисячі людей з усієї країни вбралися в костюми з котячою тематикою. Оновити гардероб можна і на місці. Відвідувачам пропонують сукні, футболки та різноманітні аксесуари із зображенням мурчиків. Також у з'їзді взяли участь представники притулків для тварин. За два дні зібрання нових власників знайшли 150 котів.